Что у нас тут? Что у нас тут? Что у нас тут? Не бачу. Зараз з'явлюся. Ну и что? Нешта я пайшла не туди. Перебачте мені, як завсюди. Щось я не зрозуміла. Ну, давай. Давай. Ну, давай. Что такое? Зараз, сябри, пробачте, хвилиночку. Знову не готова. Я зараз повернусь. Так, повинна уже все початься. Повинна початься. Знову у меня технічні ніки. Проблеми, як завсюди. Олег это такой. Упс. Олег это такое. Вчора мне допомогли і повинен стрим істи добре, тому що мені прийшов кум, все ж робив. І навіть у мене почав працювати телефон, і навіть у мене є усе відео. А сьогодні, мабуть, буде невеличкий такий сюрприз для мене, тому що повинен прийти до мене сябр у гості, але не ведаю, зараз будемо його разом шукати. Гэта новый чалавек у маім жыцці, я яго не ведаю, і таму будзем знаёміцца па ходу руху і будзем глядзець, што ён. Але я не скажу, хто гэта, таму гэта будзе мой такой прыватны сюрпрайз. Усе падзякі на экран, данаты мы збіраем сёння зноў кошты нашым медыкам. Учора на тармазах на стрыме мы сабралі, сябры, добрую вельмі суму, гэта больш за 450 гривень, таму, будь ласка, всі квіточки, всі кавки, все, що ми любимо, будь ласка, до мене. Так, зараз трошки збираємося. Я насправді не бачила, що у мене пішла трансляція, але гэта ж такое, ви ведаєте. Я, як завсёды, не готувалася, у мене все на коленках. Я навіть стяг повесила вельмі хутка, і зараз зробимо пригажосць, каб вам було зручно бачити мой прихожий стяжок. Ось такий, який мені подарував мой сябар. І мені здається, гэта лепше, що у мене зараз є. Ой, Олександр Беспалый, я вас вітаю, Саша. Мені вельмі приємно, що ви завітали на мой стрим. Мені для вас є новина добра, але мені здається, лепше одразу побачити і зробити некоторі виніки. Льошечка, бачу. Вельмі приємний сябр. Я насправді вельмі рада тебе бачити. Ми сьогодні з тобою розмовляли. І ти мене просто порадував. Мені ранок з тобою почався вельмі цудовно. Дякую щиро. Я маю на увазі, що ми вельмі добре погутарили поміж собою білоруською мовою. Олексій так само розмовляє. Мені вельмі було приємно. Тому тобі лайк сьогодні від мене величезний. Гарфілд, вітаю. Тебе вчора пощастило, тому що ти разом з нами гэтую систему приводив. Ой,
до нормального такого состояния, тому щиро дякую, що ти так само вчора мені допомагав, писав мені в чаті, пакуль ми все гэта рабілі, каб яно працавала, і мне здаецца, сёння гэта ўсё працуе, нарэшце, без тармазоў, але зараз спробуем яшчэ чат-рулетку, як яна пойдзе, каб яна без сюрпрайзаў была сёння. Так, усё бачу, усіх бачу. 10-10. Дякую щиро, Олександр. Ведаеце, гэта той выпадак, калі прыватна не трэба ведаць чалавека, каб казаць, што ён вельмі клёвы. Я вас вельмі, мне складна вас глядзець, таму што вы вельмі выкарыстоўваеце складаную для мяне тэрміналогію, але агульна я вам шчыра дзякую, таму што у мяне таксама ёсць сітуацыя, і мне здаецца, што з вашай дапамогай адно жыццё, як мінімум, я абдымаю, магу пабачыць, магу паразмаўляць з ім, таму гэта ад мяне такое сардэчнае будзе прывітанне. Я буду дапамагаць колькі змагу і буду выкарыстоўваць розныя для гэтага рэчы праз стрымы альбо праз свае прыватныя рэчы, якія я тут магу зрабіць. То бок, моя шчырая падзяка да вас, і я не ведаю, як яшчэ мне яе выразіць вам. Таму, сябры, падпісвайцеся, Александр, ён для хлопцаў распавядае вельмі цікава. Я гляджу як дзяўчынка, таму не заўсёды разумею, але Леся це клёва, я вам адразу кажу. Навіть мені Леся зайшла ось так. Це дуже клява штуковина, і я щиро дякую, що вона існує і рятує життя нашим хлопцям. Це просто чудово. Олеже, вітаю. Так, і сьогодні є ще одна новина, кльова у майго сябра, Артема Ігуміна. Я пакуль не бачу його у чаті, я не ведаю, ці ён зайде сьогодні, але у яго сьогодні дзень нараджэння, і гэта таксама, вось у Харкові такая канцэнтрацыя вельмі добрых, клёвых людзей, таму што я ведаю адтуль, там мой кум жыве. Там, я так разумею, я не хотела б зараз абмяркоўваць, тому што дакладна не знаю, не ведаю, але мне здаецца, што дзесьці там непадалёку і Александр мешкае, і там жыве мой сябар Артем Ігумін, у якого сьогодні дзень нараджэння, і таму, Артем, якщо ти мене побачиш, я вже привітала тебе в чаті, але мені здається, що я коли зроблю це через стрім, ти побачиш мої очі, і вони абсолютно щиро тобі кажуть, що ти та кльова людина, яка вміє зі мною спілкуватись, яка вміє мене заспокоїти, тому що я, звичайно, така палаю, а ти така ріка, спокійний, дуже розумний, і я тобі кажу щиро дякую від мене, тому що коли мені дуже складно, я з тобою спілкуюсь, і мені стає просто дуже спокійно на душі. Я вірю, що є такі люди, як ти, які роблять Україну краще. Ти справжній патріот, ти син своєї матері України, і я тобі щиро бажаю здоров'я міцного, щоб ти був завжди закоханий. Неважливо, це має бути дівчина, або квіточка, або, я не знаю, ще якийсь тролейбус, мабуть, метро, але щоб в тебе завжди серце, воно з таким трепетом було. Тому, друже, моє щире вітання до тебе. Будь здоров і радуй нас, і дякую, що ти є в моєму житті. Це кльово, насправді. Так, кого бачу? Андрій Біченко бачу. Зараз, хвилинку, я напишу своєму сябру, що я уже у рулетці, і я зараз його пойду шукати. Так. Ленка К. Я дивлюсь Олександра Безпалова. Це не тільки для хлопців, мені завжди дуже цікаво. Мені складно, тому що я не знаю термінології, а він дуже розумна людина, і він завжди такі розумні речі каже, і я на нього дивлюсь, і я розумію, що я нічого не розумію. Я тільки розумію, що він робить дуже гарну роботу, яка рятує життя. Це головне. І тому йому терпіння, і ми будемо побач, як, ми були, але не так явно, як зараз. Тому плече наше біля нього, і я завжди готова допомагати, як можу. Я теж не маг або ще хтось, але якщо так, ми можемо допомогти, то це кльово.
добрим словом навіть. Мені здається, якщо ти про людину кажеш щиро і ти їй дякуєш, ну, всім зрозуміло, що просто так ти це робити не будеш. Ось, тому ви у мяне лепшыя сябры. Не, увогуле сябр не можа быць не лепшым. Я не падзяляю на лепшы альбо не вельмі лепшы. Для мяне ўсе людзі, якія побач са мной, якія мяне падтрымваюць, якія мае аднадумцы, ну, як можна сказаць, што а вось гэты лепшы за гэтага. Не, так нельга казаць. Так, теж захоплююсь яго розумам. Так, ну, такія людзі, яны заўсёды, ведаеце, яны на віду, тому што дзейсна яны разумныя. Тому гэта клёва, што у нас ёсць такія людзі побач з намі, і ты, ну, дзякуючы ім, ты ведаеш, што ўсё будзе добра. Проста. Ўсё будзе добра. Таму што ёсць яны, а ты проста можаш сказаць шчыры дзякуй. Так, 7 чалавек. Зараз я пачакаю, пакуль мне адпішуцца, і мы трошкі пойдзем пагуляем зараз да беларусаў. Ёсць добрыя навіны. Вы ведаеце, што я з'яўляюся актывістам. Зараз на мяне будзе, напэўна, сварыцца, прабачце, пан Василь. Ну, не свариться, а буде мені казати: Олена, що в тебе знову з екрану? У мене, напевно, треба трошки підтягнутися. А то я там, я бачу, вчора робили і наробили. Ну, добре, як єсть. Я активіст Народної громади. Ми зараз працюємо над нашою ініціативною групою з нашими сябрами, з людьми, які готові приєднатися до нашого руху, опозиційного блоку. Нас багато вже достатньо, і я вельми рада, що є такий тренд зараз на вольну Білорусь, скажімо так. Тому сябри, Народна громада зараз з'являється один з тих моцних рухів, мабуть, зовсім один і зараз покинемося, але мені здається, ще інші з опозиції долучаться до нас. Учора стало нам известно, що Сергій Тихановський долучається до нашого руху. Хто ведає «Страна для жизни», це вельми відомий блогер у Білорусі. Такий правдоруб. Як ёсць. Кому не падабаецца, не глядзіце, але ну, ён інфармацыю даносіць вельмі зразумела. І зараз ён, дарэчы, спадарожнічае па Беларусі, паказвае, якая яна ў нас, што насправді адбываецца з нашымі заводамі. І сёння ролик выйшаў Веранікі Мішанка, гэта таксама наш актывіст. Гэта ўсё людзі, якія будуць прымаць удзел у кампаніі па кандыдатах, яны з'яўляюцца кандыдатамі пратэсту. Мы да іх далучаемся, мы ініцыятыўная група, і я ў тым ліку. Я, на жаль, не магу быць кандыдатам, ну, я нарадзілася ва ўкраіне, і таму балатавацца я не магу, на жаль. Гэта адзіная з прычын, то бок, не гледзячы на тое, што я ўсё жыццё ў Беларусі, я тут атрымала адукацыю, і падаткі я тут сплачваю астатнія, там, колькі, мабыць, 16 гадоў, колькі я працую, і, на жаль, я не магу быць такім абсалютна грамадзянінам Беларусі. Тут мяне трошкі абмежавалі, але я падтрымваю тое, што робяць. Таму, калі цікава сцежыць за тым, што адбываецца ў апазіцыі, а зараз, ведаеце, будзе вельмі так горача, таму што мы пачалі свой рух. Не учора мы збірались, мы планавалі, мы казалі свае думкі, і зараз яно ўжо не мае такую абстрактную форму, а яна зараз будзе маць уже такую прыкладную, хутчэй, ну не навуку, канешне, а прыкладной рух, то бок мы выступаем. І таму мы заклікаем, калі ласка, калі вам проста боязна, ну насправді закаляецца вось гэтая вера ў лепшае і моц ад падзей, якія ты робіш, ад дзей, якія ты робіш. Я не баюсь. Таму
Паглядзіце на мяне, калі я не баюсь, дык і вы не бойцеся, мы адстаялі, мы адкрычалі, вось мой сцяг, мне яго падараваў мой сябар. Я яму за гэта вельмі ўдзячна, гэта такой, ну, можна сказаць, мой баявы сябар, ён заўсёды са мной. Таму, калі вы глядзелі мае стрымы, вы ведаеце, што ён заўсёды ў мяне на плечах. Я з ім хожу па Менску, і мы кажам: жыве Беларусь, жыве вечна. А я, у сваю чаргу, яшчэ звяртаюся да ўкраінцаў, калі я бачу украінскія сцягі. Я заўсёды падбегаю, лячу проста, і з людзьмі размаўляю, чаму яны далучыліся да акцыі пратэсту. І насправдзе вельмі прыемна, што мы бачым не выключна беларускія сцягі, нашыя сапраўдныя БЧБ, а іншыя сцягі з іншых краін. Літва, у тым ліку, была ў астанні раз, я падыходзіла, і украінскія сцягі, звычайна, я ведаю, што сябры з Украіны нас вельмі падтрымліваюць, таму шчыра дзякую так сама з гэтага боку. Глядзіце стрымы Сергея Ціхановскага, ён зараз будзе актыўна сябе паказваць, што ён умее, якіх ён думак, таму слідкуйце за яго стрымамі. «Страна для жизни» канал, ён ёсць у мяне ў апісанні. І таксама «Народная грамада», гэта ўжо наша кампанія, якую мы вядзем. Усе пытанні, ну, збольшага можна атрымаць, паглядзеўшы нашу праграму, і ўвогуле тое, што мы замаўлялі на працягу астанніх некалькіх гадоў. І звычайна паглядзець, што мы рабілі. На маім канале ёсць стрымы з плошчы, тое, што я здымала, таму калі цікава, што адбываецца ў Беларусі насправдзе, а не пад гэтай абгорткай «у нас клёвыя дарогі», запрашаем, паглядзіце. І сёння Вераніка, яна размясціла вельмі складаны, мне здаецца, ролик, але ён такой, ведаеце, ёсць ролики, якія задумвацца прапануюць, таму прапаную яго паглядзець. Сайт Народнай грамады, ён таксама у мяне ёсць у апісанні, і проста азнаёміцца з тым, што ў Беларусі адбываецца з боку заводаў, з боку захворвань, то бок, ну, гэта вельмі складаная для нас тэма, таму што яе не агучваюць на нашых каналах, і ў інтэрнэт, вы разумееце, самыя такія небаязненыя выходзяць, у тым ліку я. Яны спрабуюць пужаць, але, ну, на адну мяне прыйдзе дзве яшчэ, таму што людзі будуць гуртавацца, мы да гэтага заклікаем. Так, я, на жаль, пакуль не бачу, каб мне адпавелі. Таму давайте я прапаную пахадзіць трошкі па Беларусі, спытаць, як у нашых беларусаў сяброў справы, што яны робяць для таго, каб у краіне было ўсё хорошо, ўсё добра, што працуе. Так, мне здаецца, трансляцыя ідзе норм, таму сябры. Так, не забываем, мы збіраем сёння на медыкаў. Усе кошты я, ну, напэўна, праз піра буду. О, пір, вітанечко, я працую, бачыш, кум? Дзякую тобі шчырай. Я ведаю, што ты ведаеш, на якую картку трэба перарахоўваць грошы, таму я прапанавала цябе потым адную такую схему зрабіць, каб мне зручна было і каб грошы хутчэй да свайго адрасата дайшлі. Таму, ну, потым не ў стрыме гэта будзем абмяркоўваць. Так, Оксаночка, вітанечко, сонечко, дуже рада бачити, ми з вами на всіх стрімах бачимося, тому цьомки-бомки, все, як я люблю. Так, ну що, гуляємо, напевно, по Білорусі, я обираю Білорусь, тому пойдемо зараз трошки погуляємо по Білорусі. Яшчэ, мабуть, така цікава інформація. У п'ятницю захворевших у Білорусі на коронавірус було 94 чоловіки, і сьогодні я глядела, і вчора обновляла статистику, і у суботу обновляла статистику. Я не ведаю, што адбылося, але у нас людзі, яны больш не хварэюць. То бок у нас як было 94 чалавекі, так яны на панядзелак і засталіся. Мабыць, сёння аднавілі інфармацыю, але я глядзела на 5 гадзін. На жаль, альбо гэта з статыстыкай. Ну, калі у нас не захварэла ні адзінага чалавека, ну я проста тады самы шчаслівы чалавек у свеце. Але калі праблема з статыстыкай, вы ж самі разумееце, што, ну, абставіны могуць быць вельмі дрэнныя.
152. А, вже щиро дякую. 152. Я обновлялась зранку, було о 5 годин, і ще було 94. 152 чоловіки у нас захворівши. Ось так. В п'ятницю було 94. Пан Василь Інтерхунта, вітаю вас. Вітаю. Артем Ігумін, нагадую, сьогодні його день народження, тому коли ён зайде до мене на стрім, так, ну, випадково, мабуть, ён не, а мені здається, він не буде так святкувати моцно. Тому, коли ласка, там, всякі обдимахи, сердечки, всіх ми любимо, коротше. Що я вас буду вчити, ви всі ведаєте. Так, ідемо по білорусах. Щиро дякую, що со мною. Багато не буду говорити. Вітаю вас. Живи, Беларусь. А ты откуда? Чего? Вот ты сам, блядь, предлагаешь. Какой город? Я ж говорю, У вас такі вузи, що я вас не Какой? чую. Мы из Гомеля, а ты откуда? Я з Білорусі. Что ты не Откуда? Я з Білорусі. Ви не бачите, у мене стяг білоруський. Напиши номер, пообщаться. Навошта? Давай пошути. Ты можешь номер написать? Не, я не пишу номеру, вы что? Такая Давай пригожусь. Не-не-не, Давай вы за меня зараз водою пойдете. Не-не-не, вы что, нельга. Пошли. Так а как мы с тобой встретимся, пообщаемся? А кто сказал, что я с вами Чего ты номер не собираюсь? напишешь? Последний раз мы зашли бесплатно. Напиши вы номер, хотите? пообщаемся Вы- нормально. У гурджитку неком живете, альбо что? Потому что мы тут в компании сидим, особо не пообщаемся. Я зрозумела. А вы не боитесь одного заразить коронавирусом? Что мы не понял? Я кажу, вы не боитесь одного... Я только с армии пришел, у меня давно секса не было. Запион. Я хочу с тобой сексом заняться. Запион, Юрик, не жалко. Ну, я праз камеру гэта не раблю, я звычайно сустракаюсь з людьми ну, в нормальных умовах. То бок вы не боитесь без масок один с одним размовлять, у вас все добре з гэтым. А нахуя ты целую открыл еще? Нет. На, налей, идет. Маска особо нам не поможет. Чуть-чуть. Ну, мне здається, що в Все это некоторых бред, випадках... я не знаю кого. Я зрозуміла, гуляйте. Ну, Живе Білорусь. Вітаю вас. І пішов далі. Привет. О, вітаю. Мені здається, я вас Привет. бачила вже, ні? Привет. Кажу, вітаю. Кажу, мені здається, я вас уже бачила, ні? Кажу я за БНР. Ну, це добре. Мені подобається. Як у вогулі справи? Давай ко мне приезжай. Мені подобається. Жахливые компании. Конечно. О, ты не бачив, что вчора было? Ой, а что это у меня? Не, что ж шторы. Штора, чекайте. А, это ж я прибрала. Пробачте, я не то прибрала. О. Все, повернула. А, мені хлопці вчили ніяк сховати. Я не пам'ятаю. Вони мені вчора сказали сховати, а я не пам'ятаю як. А, ось так. Так, все, зрозуміла, пробачте. А так, Леша, у нас, я вчора вночі ходила, ми покуль тут все це робили. Мені кум допомагав, ми ходили, троллили, і на Москву ходили, і до Білорусів ходили. І, слухай, ми тут насміялися так, що просто капець, такі компанії були. Так, Олександра, якщо ви справжні, дайте відповідь у Телеграм. Окей. Але я підписана на 3 канали, Пір. Його перший, другий і третій є, але ну, третій він такий резерв, я так розумію. Тому щиро дякую. Так, їх 3, а ти не, я ну, на 3 підписалася. Це ще з часов, коли перші там зробили пакость.
Калі я не памыляюсь. Не, мне 3 каналы, Александра. Правильно, 3, потому что калі я робила подборку, два у мяне было у опісанні, а 3 я не брала, тому що ён, ну, такой резерв был. Я просто не дала посылання, каб людзі, а мабыць, і трэба было даць. Ну дай тут посыланне, калі ласка, калі тебе не складана. Я з вачыма не размаўляю, і з дзецьмі не размаўляю. Слухай, так лётаю, мне так прыемна. З такім задаволеннем працую. Так, я нагадваю, донаты на экран. Усе кветкі, усе кавы, усе падарункі на экран. Да, Хелен Мінскай, калі ласка. Мы збіраем сёння кошты на нашых медыкаў. Я буду перарахоўваць грошы. Не сёння-заўтра. Таму, калі ласка, дапамагаем актыўна. Стартую з 1 гривні. Можна з любой краіны свету гэтыя кошты накіроўваць. Таму, калі ласка, давайте будзем трошкі свядомымі ў гэтым пытанні і дапамагаць адзін аднаму. Таму што калі нам будзе трэба дапамога, украінцы, я ведаю, адныя з першых, хто, ну, проста яны пачнуць дапамагаць адразу. Я гэта ведаю. Вітаю вас. Бачаць мой сцяг і перагартаюць мяне. Вітаю вас. Я, мабыць, яго не зразумела. Будзем рахаваць, што ў яго дрэнны інтэрнэт. Так. Так. Што-то мне гэта... Сябар мой квяткоўскі, ну, клёва, так, дапамагаем, але, ну, я ж тут трошки, ты разумееш. Вітаю вас. И кто такая? Я дзяўчынка. Какая ты нахуй девчонка? Посмотри на себя. А хто я? Хлопчик? Некі дурны. Самое смешное, что мне вчера, я сегодня, Зимона нема, я б ему показала, я вчера прибрала волосы, и мне, ой, так ты яна, мне так незручно стало, капец. Як можна подумать, что я мужик? Мне ж бороды нема, як у піра. Вось на піра сказать, что он дзяўчынка, складана, а на меня перевірка системи донат. Всім привіт, хто сидить в Дискорді і обговорюють безкоштовну підписку на місяць на відомий сайт. Так. Щиро дякую. Щиро дякую. Так, все працює, але я не веду тільки, я не чую себе тут. Я не веду, ці гэтая балаболка, яна показывает, что показывает. Я не веду, Дима, что показывать. Ну, то бок я не веду, ці гэтая балаболка працуе у YouTube, ну, павінна працаваць. Останние часы працавала. Просто я її, ну, тут у себе не чую, на жаль. Пошли, блін. Супер. Щиро дякую. Комзорг. На карантині. Ужас. Жах. Я потім пройдусь по Україні, спитаю. О. А ви не бачите мою пригожость? Ай-яй-яй, я потім зайду. У меня там такая пригожая ава я брала. Добрий вечір. Пані Добжини з вечорок, дромпаперкова рулонка. З вечорок, пані, з вечорок. А что такое? Ні, нічого, я тільки так по-польськи знаю. А откуль вы ведаете, что пані з вечорок? Мінськ. Цудоўны. Мне падабаецца. Але яму яшчэ трэба такой павязаць чырвоны шалік, мне здаецца, і ён будзе з каляроў БЧБ. Белый, червоно-белый. І
пайшоў. І паскакаў. Я, напэўна, не зразумеў, што я ад яго хацела. Так бывае. Так нешта мне здаецца, што трохі падрасцягнуць яе трэба. Ну, сёння так цікавеюць. Учора такія тармазы былі. Трошкі ёсць гэтыя затрымкі я бачу, асабліва калі ідуць данаты, таму калі, напэўна, ідзе данат, мне трэба моўчкі сядзець і чытаць проста вас. Слухайце, альбо дзеці, альбо палова лица. Гэта так твара. Гэта так модна зараз сядзець вось так. Мабыць, мне так зрабіць. О! О, среди погони. Жыве Беларусь. Жыві вечна. Як справы? Цудоўна. Цудоўна. Хлопцы, вы пад шторкай. Да. Можам паразмаўляць, я вас не буду адчыняць. Альбо можна. Пад шторкай. Ну, а вы да не блогера зайшлі. І збеглі ад мяне. Ну, ладно. Ну, просто дзеці. Але, ну, час такі... час ужо не, дзеці нельга паказваць. Слухайце, я нават не бачыла, што ўжо 11. Дык я ведаю, што донат апрацоўваецца на маім баку. Я ж спецыяльна гэта зрабіла. А я сабе заўтра зраблю такі донат. Сёння я чамусьці, я не бачу, каб там вельмі плашка клёвая. Я знайшла, але у мяне ўжо ёсць думка, я зраблю сабе такую фігню. Вы там, калі мне будете донаціць, ну просто будете у обморок усе падаць. Я вам абяцаю. Я ўжо придумала, што я зраблю. Будзе вельмі смешна ўсё, як мы любім. І... не цікава мне. Сёння клёвы стрым быў у Дімона. Такі зачётны. І ён паведаміў мне, што я буду працаваць 24 гадзіны. Боже, напэўна, я памру з ім там. Не, я не буду 24 гадзіны сядзець Дімку карауліць. Не-не-не. Не нагадвай пра час, а мне не на працу. Я, каб сёння працаваць, учора з хлопцамі сидзела до 3 гадзіны ночі. Вітаю вас. Вітаю. Як ваші справи? Як ваші справи? Цудоўна, ви ж бачите, працюємо, все добре. Як вірус? Ну, пакуль мяне не крануўся, я спадзяюся, але я трымаю дыстанцыю сацыяльную і, ну, ні з кім амаль не размаўляю. Так вы у хаце сядзіце, да? Не кантачце ні з кім. Дзе я сижу? Я вас дрэнна чую. Дзе у хані? Пад бэчы-басцягам? Што вы такое кажаце? Я ў Беларусі, вітаю. Ой, а што вы такое п'еце? І ти Маруся. Не Ми ноги Маруся. лягай спать. А вы, я гляжу, уже готовы пойти спать, правда? А пасля такой-то дозы. Да Добрые как? леки. Какой дозы? Ну, піўной Так, дозы. слёзы. Альбо што у вас там, я ж не ведаю. Ну, добра, калі гэта піва. Бо я ведаю такого А калі гэта школера... моча? О, ну, гэта, калі я не памыляюся, называецца урінотэрапія. Вы ведаеце, што гэта ад віруса не ўратуе вас ніколі. Я не знаю, как уринотерапия, но у нас еще есть калотерапия, нахуй. Гэта не каватэрапія зараз. Тут два варыянты, Ну, зараз альбо нет, піва, мы альбо нешта урынотерапію. іншае, тое, што застаецца пасля піва. Что застаецца? Ну, вынік піўной, боже мой. А в чем прикол? Не ў чым, ужо не ў чым. Хуйник. Забери его, Вітаю. пожалуйста. Жыве Беларусь. Ой-ой-ой, а что это у нас? Погоня? Гэта? Не, чырвона-белы сцяг.
Яны мяне баяцца як агня, слухайце, яны ад мяне цікаюць. О, добра. Это добра. Вітаю вас. Не, мяне загіпнатызаваць немагчыма. О, боже. Хлопцы, вы что? У вас святло Было закончилось дома, альбо что? Да, это в вооруженных силах закончилось электричество. Хлопцы, пробачьте, коли ласка. Я побегу, потому что я блогер. Бывайте. Я уже 5-й раз вас бачу. Ну, коли побачу 6-й, поразмовляю. Да, ну, Вітаю. тварь. Не чую. Здорово, чё за флаг? Чё за флаг у тебя нахуй? Па-першае, гэта шпалеры, па-другое, гэта сцяг беларускі. Зачем тебе это? Я зараз пытанне увогуле не зразумела. Вось я, вось мой прапар, сцяг мой, БЧБ, што не падабаецца? Навошта што? Зачем тебе он? Зачем тебе он? Скажыце, вы з Польшчы? Альбо No. вы просто спрабуйце каверкаць маю прыгожую родную мову. Не, я просто хотел, чтобы вы остановились. Я вас спровоцировал, вы остановились. Я хотел узнать, что вы за человек просто. Я прыгожая дзяўчына, Да. у якой на фоне прыгожы сцяг. Якія яшчэ пытанні могуць быць? Всего наилучшего, только наилучшего. То ўзаемна. Беражэм нашу краіну, адстойваем свае правы, добра? І асцярожна, зараз каранавірус у краіне. Окей? Коронавирус? Украина? У вас же Беларусь. У краіне. Краіна гэта, калі вы пераклад зробіце у Google, паглядзіце, што такое. Ну, краіна, Беларусь называецца. Я жыву у краіне. А, в Украине, да. А я в Украине. Да ладно, я ж бачу вас сцяг Беларусі. Да. Якщо ти живеш в белорусская. Україні, то ти вільно будеш розуміти, що я тобі зараз скажу. О, ти не українець, Це ти білорус. Європа. Все. Так, не бреши. Украина це Европа. Все, бывай. Украина це Европа. Все. Ось так я буду. Вся Україна каже. Яка ти Україна? Да кажи. Тут не дрочат, не? Я не, пробачте, я по іншій темі. Да? Я просто вижу, что монету, значит не дрочат. Ну, нормально тогда. Не, Можна я поговорити. таким не займаюсь, тим більше на публіку. Ви що? Гэта ж приватна реч. Да? Отлично. Як ваші Я вижу справи? у тебя флаг погони. Типа. Гэта сцяг БЧБ. А чого я не цікаю? Слухайте, чого я над мені бегуть за качаленой? Что я не так роблю? Кум, яны от тебе не бегут. Так, давайте трошки з вами порозмовляю, тому що ви пишете, а я вас не читаю, тому що, ну, напевно, телефон зараз поставлю просто перед собою, щоб я бачила. Фашистка і бандеровка. Ну, що зробити? Що родилася, то родилася. Тросянка, ёсть такое трошки. Тарас, вітаю. Добрий вечір. Україна, Харків. Боже, Харків, ну я в шоці від вас. Мені бабуля, я була маленька, вона мені казала, ніколи з хлопцями з Сходу не ходи. А тут, розумієте, що не хлопець, то унікум просто, розумне, пригоже. Ну, мені здається, якби я зараз могла поговорити з бабулею, я б їй відповіла, ти ведаєш, що? Ти трошки, напевно, не права. Це робити так. Вятковський, я тебе вельми поважаю, ти мій лепший сябр у чатах, але пиши. Яким Філіпов? Вітаю, Хелен, ви молодчинка, дай вам Бог здоров'я. Твари запам'ятаю, морди б'єм. Так, але
Наша з вами галоўная мэта гэта пераканаць беларусаў, што яны беларусы, разумееце? Галоўная праблема беларусаў, мне здаецца, што яны сябе не лічаць беларусамі. Яны могуць быць там, ну, кем заўгодна, але там расіянцам, палякам, украінцам, але толькі не беларусам. І я тут хожу, я пакуль яшчэ не пачала, таму што мне трэба звыкнуць трохі да рулеткі. Дзякую на экран, можаце мне сказаць, стартуем з 1 гривні. Вось, мне трэба навучыцца яшчэ з імі размаўляць, таму што я рулетку дагэтуль бачыла выключна ў сваіх сяброў. Калі я трошкі разганюсь сама, я ўжо пачну з імі па-іншаму размаўляць. І, дарэчы, сёння ў мяне быў сябар у чаце, я яго бачыла, Алексей. Мы з ім ніколі не размаўлялі на такой, ну, на беларускай мове выключна. І ён мне сёння піша адну з суполак, што Алена, вельмі прыемна чуць цябе беларускай мовай, і мы з ім гутарылі увесь ранак беларускай мовай. Гэта проста цудоўна, гэта такая павага да мяне і ў мяне да яго, і нам, мне здаецца, было вельмі прыемна вось той прыгожай беларускай мовай размаўляць паміж сабой. Ані воднага расійскага слова. Мы там яшчэ дамовіліся, што мы будзем, мабыць, на ангельскую перакладаць, таму што мне ангельская таксама патрэбна. То бок, ну, з маіх сяброў мне вельмі багата хто зараз пісаць пачынае беларускай мовай. Таму што яны ведаюць, што гэта не загон, гэта не бзік, я проста павярнулася да каранёў. Гэта моя украінская мова і гэта моя беларуская мова. А ўсе іншыя гэта іншаземныя мовы, якія я хачу вывучаю і выкарыстоўваю, альбо не хачу, не вывучаю і не выкарыстоўваю. Все проста. Пойдем далей. Здравствуйте. Вітаю вас. Вітаю. Нихуя. Ой, що ж ви так мацярыцеся, боже, що за звичка? Капець. Навошта так матюкатися, скажіть мені? Пробачте, коли ласка, зараз одну хвилинку. Я могу тебе потім позвонить, тому що у мене стрім зараз іде. Альбо тебе горить. Анекдот? Давай ты напиши его у чате. Я зараз у стриме, можешь зайти, написать анекдот, нехай все посмеются. Добре? Все. Люблю, тямкую. Па-па. Калі Матуля звоніць, у вас не можа быць аніякіх спраў, акрамя яе. Таму што сёння вы адхілілі ёй звонок, а завтра яна вам не пазваніць. Дякую вам, що є Україна, Харків знає. Тарас, 100 гривень. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам, що ВМ є. Україна, Дякую, Харків з вами. Сябры, нагадваю, мы сёння збіраем данаты нашим медыкам ва Ўкраіне. Мы будзем дапамагаць купляць маскі, акуляры, потым я ведаю яшчэ халаты, пальчаткі звычайна. Учора адхіленнівай іх. Дімка, я обожнюю тебе за креатив. Я настільки, я не знаю, вражена тобою. Я не очікувала, що ти така людина дуже креативна. Це твій талант. Збережи його, тому що, ну, так стріляти, таким сарказмом, з таким юмором, ну, я тобі чесно скажу, це треба вміти, я так не вмію. По-перше, я дівчинка, і по-друге, я сьогодні просто на роботі плакала з тебе. Просто в мене не було навіть, ну, мені здається, і хвилини, щоб я просто спокійно посиділа. Мені робили зауваження, що, Олена, ти смієшся дуже, ну, ти там не даєш іншим працювати. Тому ти молодець. Я дуже пишаю, що я тебе знаю. Дімон. Коли б я, напевно, зараз була у іншому статусі, я б казала: ой, Дімка, дай мені, коли ласка, ключ. Я так хочу бути тебе модератором. А так я роблю: оу. Так, ідемо по Білорусі далі. Коли я побачу, що повторюється, тому що, ну, білоруси насправді не вельми багато їх сидіть. Вітаю. Я не музейний експонат, не треба на мене так глядіти. О, мінчанка. Добре, вже мені подобається, познали. Бульбу. Бело-красно-белый, да?
Бел, червоный, белый Да, стяг. Так. Ну ладно, белый, червоно-белый. Ну нам Ні, з як тобою не вам по путі, зручно, я давай. просто розмовляю білоруською мовою, все добре. Ось така реакція на БЧБ і білоруську мову. Каб ви ведали, каб ви розуміли. Ви думаєте, гэта першы раз, яны мяне... Вы паглядзіце, колькі я з беларусамі, кого я прагартала з беларускім. Блин. Ладно, я зараз яшчэ пашукаю. Нехта сядзеў з пагоні, я бачыла. Мне здаецца, хтосьці з нашых. Прывітанне. О, я загубіла. Напэўна, сябра загубіла. Мне здаецца, пад прапаром сидзіў мій друг. Я так прагарнула, але тут же ж трэба яшчэ навучыцца гартаць. Вітаю. Ну што я у вас шок вызываю? Боже, сцяг, беларуская дзяўчына, якія пытанні? У іх шок. Просто шок. Я не могу поразмаўляць я беларуска, не могу поразмаўляць з беларусамі, таму што я для іх шок. Яны бачуць сцяг, яны бачуць мяне беларускамоўную і яны бягуць далей. Як шальныя просто. Мне я што? Прабачце з гэтымі і з хвастом, і з віламі, пакуль яшчэ не, але гатуюсь. Мы ж браця. А, яны чакаюць гітлераўца. А, мабыць, зараз сяброў пашукаю. Вот, ну неужели? Бело-червоно-белый. О, Що нарешті Білорусь? я зустріла, хто розмовляє білоруською мовою. Жику 6. Як справи? Вельми добре. Чудовно. Ви зараз у стрімі на прямому ефірі можете білорусам щось передати. Тому що ви єдиний, хто мене не перегарнув сьогодні. Оу. Я не взяли, меня перемкнули. Ну что это такое? Что ты будешь робить? Бачила ж погоньку, бачила. Що ж я так... Дети сидят у интернете, а мои уже спят. Мои уже сопят. Йоночка, вітаю, сонечко. Ліза. О, Ліза, сонечко, вітаю. Здоровічка міцного, сонечко, тобі. Ліза – це чудова людина. Вона моя сябровочка. Я її вельми люблю. І Йону люблю. І увогуле наших дівчин пригажунь. Мені здається, ми такий скарб. Позбиралися усі лепші. Тому мені сяброўкі лепшыя, прыгожыя дзяўчыны. Прыгажосць просто. Здоров. Вітаю. О, Україна? Незалежна? Не. Беларусь. Ні, а чо? Білорусь. Какая ты Беларусь? А чо вітаю? Тоді. Ну, по-беларуску вітаю, гэта прывітанне. Нет, так подожди. Так і по-українськи теж вітаю. А это подожди. Ну, тому що гэта славянская група моў, чым Это пытанне. стяг какого года? Это стяг який? Красно-бело-красный какого года? 90-го или 1990-го? Или 1890-го? Не угадали. Давайте яшчэ які ліст Ну-ка. будет. У вас там прыкладна яшчэ 100 гадоў можна кожны год, калі перамыкаць, я 10 на 17 вас прыпыню. Хорошо, подождите. У вас за спиной находится флаг, да? Бел, чырвоны, белый. Белая полоса. Ну, тихо, хорошо, ты без вопросов. Отвечайте пока на мои вопросы. Что означает белая полоса сверху? А я зараз на экзамене, что павінна адпавядаць на ваши пытанні. А вот зараз, потому что вы не знаете, а я знаю. Цудоўна, Что означает распавядзіце красная мне. полоса? Мабыць, я нешта не ведаю з гэтага боку. Ну, распавядзіце мне. А то мой сябр Усяслав, мабыць, вельмі дрэнны ролик такой
зрабіў, і я, мабыць, штосьці не зразумела. Дапамажыце мне, мабыць, я вельмі дрэнна ведаю гісторыю Беларусі. Дык вы ж беларуска. Ну, Ну, распавядзіце так пра давайте сцяг. я вам объясню. Калі у вас ёсць іншая інфармацыя, якой у мяне няма, я з задаваленнем вас паслухаю. Так я же говорю, давайте встретимся, я вас все обозначу, этот вот бело-красно, блядь, белый. Я готов приехать сейчас на машине. Ён, калі ласка, ідзеце ў краму, купляеце, ён в вольным доступе, няма пытанняў. Кто в вольном доступе? Сцяг можна проста пайсці і купіць. Навошта забіраць мой? Гэта падарунак, я яго не аддам. Гэта мой сябар Александр мне яго падараваў, і я з ім хожу. Таму гэта мой прыватны сцяг. А сабе, калі ласка... Я еще раз говорю. Лукашенко подаровал. Я еще раз говорю, мне ваш сябар ни на кое место не надо. Вы меня услышали, не? Ну дык вы ж самі сказалі, аддайце мне ваш сцяг. Я вас трохі не разумею, у вас дысонанс у галаве? Я тебе сказал, давай с тобой встретимся, я тебе обосную все слова 3 полос. А вы агульна так не умееце гэта рабіць? Что ты мне дурочку паришь? А вы не Я говорю, умееце что ты гэта мне удалённа рабіць? дурочку паришь? Я родился в этой краине и знаю, что такое бело-красный, блядь, бело. А ты мне какую-то хуйню впариваешь. Ну, распавядзіце мне, я ж кажу, я слухаю. Мабыць, я чагосьці не Слухай, ведаю. ты если не знаешь, если вы не помовляете белорусский язык, то не об чем наем размовлять, понятно? Не, А то зараз ты такая не зразумела. красавица, в ухо себе взяла непонятно что, хуй или письку, я не знаю, и что, как сказать, по-белорусски, как по-белорусски хуй называется? Я не ведаю. Дедюля, блядь, да? А, не ведаешь? Ну так я тебе объясняю, дедюля. Ну, добра. Ну, и вот ты не ведаешь, ты Цудоўна, белоруска, буду блядь, ведаць странная зараз. она. Толькі з вашай дапамогай буду ведаць, што гэта такое, калі да мяне будуць звяртацца з такімі Ну, так прапановамі, я буду ладно, ведаць, куды ладно, пасылаць. хорошо, ладно, ты молодец, вот с этой точки зрения я тебе рассказал, что такое бело-красная белая полоса. Ну, распавядзіце, добра. То, что принципе, а? Ну, распавядзіце, добра, я ж вас слухаю. Вы уже некалькі мне правда. хвілін Вот. мяне паліваеце нейкім брудам, і вы не адпавядаеце тое, што вы кажаце. Я ведаю гісторыю майго сцяга, звычайна, я б яго не выкарыстоўвала, і я б яго за сабой не А ты трымала, куда і на смотришь плечы бы не вправо? апранала. Гэта ж Куда звычайна. Подожди, куда ты вправо смотришь? Вы зараз у прамым эфіры. Так, прыгажуньце, вас бачыць уся Беларусь. Вы зараз будзеце зоркай Ютуба. Я Да читаю еще чат, раз яны говорю, пишут мне «Джабала, это вот Джабала». это ба-ба-ба-ба-ба, мне похую. Еще раз объясняю. У меня тоже твое пысо на всю маму Беларусь сидит. У меня не пысок. Понимаешь? Пысок Да это понятно. уживёлины. блядь, Вы всё, блытаете всё, слово. пизда, ты некрасивая, заплачь. Заплачь, ты некрасивая, Нема потому что ты питания. идешь на всю Беларусь, ты не накрашенная. Все, Нема ты пошла питания. на... Я в эфир пускаю. Окей. Что ты руками махаешь? Ты не накрашенная, да? А навошта мне маляваться? Ну, так я понимаю. Так а нахуй мне малеваться, блядь? Послухайте. Я ж тоже мог размалеваться. Скажите мне, калі ласка, А ні, давайте одно нічого. питання, і я пойду далі, тому що я не вельми люблю, ми на різних з вами планетах зараз. А скажите, калі ласка, гэта так модно у понеділок увечері сидіти п'яним? А с какой целью интересуетесь? Я просто не разумею, нафіга бухать столькі. Ёсць столькі прыгожых рэчаў. Можна пайсці пачытаць пра сцяг, каб не сядзець і мне паўгадзіны не паласкаць мазгі, што вы нібыта ведаеце гісторыю прыгажэйшага, мне здаецца, сцяга ў Слухайте, свеце. я веду эту историю. Можна хуй паглядзець знает фільмы кого. цікавыя гістарычныя. Зноў-такі ВКЛ, Ну так я вам Рэчпаспалітая, задаю, ВНР. бляха, Столькі ебаный цікавых комфорт. рэчаў ёсць, а Я вы извиняюсь. пабухалі. Объясните мне значение флага, который за вами. Бело-красно-белый. Объясните.
Вы не запамятаеце, вы з той катэгорыі людзей, якім ужо няма сэнсу нешта распавядаць. Да нет, вы обоснуете мне значение флага. Ну мне трэба вам пра рэвалюцыю расказаць, пра дагэтуль Рэч Паспалітая была, потым першыя каляры з'явіліся ў ВКЛ, і мне зараз усю гэтую гісторыю вам Подождите, распавядаць. деточка, где-то вас там учили в университете или там где-то, не знаю, но вам одно не рассказали. Слухай. Как образовался флаг Беларуси первый? 102 гады таму бел-чырвоны белы сцяг. Какой флаг? Что? Какой? Что какой? Какой флаг образовался? Ну, 120 лет назад, как вы говорите. Гэтаму сцягу 102 гады. Мы святкавалі на гэтым тыдні 25 числа. Мы святкавалі 102 гады незалежнасці Беларусі. Ну, я вам не буду усе 102 гады распавядаць. Подожди, ты меня извини. Я уже... Можно я на ты перейду? Не, ты какого года я с вами за одним столом не сидела. И не надо, и поверьте мне, и не буду, даже никого, с вами на данный момент даже и не сяду, хоть даже и моя, будете будущая жена, блядь, ну не сяду нахуй. Я не буду вашей будущей Вот женой, честно, потому что... бережи меня больше, я зараз что... христианкой стану, коли вы мне еще раз такое скажете. Вы что? Хорошо, я пьян, но я знаю, что такое бело-красный стяг. Чому не 102 года? Нет, стягу не 102 года. Я кажу про незалежность Беларуси 102 года. Подождите, меня это стяг в тот момент был. Почему вы такая скороговорка? Потому что я параллельно еще размовляю с чатом. А меня можно выслушать или нет? Ну, вас слухают. Хай слухайте, так, это я ведаю, меня БНР ведают. Я же сказала, мы 102 года тому назад у нас образовалась БНР, и был уже стяг, я же сказала об этом. Глядите видос Усяслава. Все, я пойду, мне не цікаво, я не люблю пьяных людей. Не, иди, Цвяроза, становись, и все. Но мне не цікаво. Навошта пить в такой колькости? Ну так тогда иди покрась пизду, поняла, дура? Ты разумный, я гляжу. Беларусь! Пробачте, я прогадала. Давайте я вас трошки почитаю, відповісти на ваше питання. Ён п'яны белукар, з кем там размаўляць, каму там паясняць, што гэта яшчэ з часоў ВКЛ узятыя каляры, што з гэтымі калярамі выходзілі нашыя продкі, што існавала БНР 102 гады таму назад, мы 25 числа святкавалі, і ўжо пад гэтым сцягам мы былі, як яго распрацоўвалі, колькі эскізаў сцяга было. Мы ўсё гэта, ну, ты ж бачыў, там, ну, інтэлекту няма проста. Распавядзі мне, што за поласы. Я не выпраўдоўваюсь, я просто не, ну, я не рахую цікавым іменно гэты... З Усяславам цікава будзе пагаварыць на гэтую тэму. З табой, бо ты ведаеш, ты свядома, ты інфармацыю даш. А гэты што чорт даст? Нічога. Яно ведае толькі як лейку заліць, і ўсё. Так, давайте трохі з вами. Лізочка бачила вже, привіталась з сонечком, паштет бачу. Перегарну і знову 3 вересня. І знову 3 вересня. Я не зрозуміла, трошки пробач. Здоров'ячка, так. Я не ведаю, калі ти по рулетці ходиш, мабуть, я, ну, перегортаю тебе. Пробач. Слухай, просто, ну, калі вельмі цёмна, я перегортаю, тому що я ж не бачу, з ким я розмовляю. Калі ти цёмний, просто, ну, маякни мне, що я сижу цёмна, я просто буду уважливо глядеть. Не, яны не лічаць себе белорусами. Я яшчэ не сустрела ніводнага белоруса. Бамбалео, бамбалео. Кум, скажи мне, що я добре його підпалила. Ну, хоч ти, він сказав, що я не пригожа, я зараз пойду плакати. Він мене образив.
Де санітари, куди глядіть по морді? Навошта ми їх... Я гляжу за нашими хлопцями, я не морально просто знищують, тому треба, навошта, я ж не про мордобой, де я і де мордобой. Створилася, гуртає далі. Валентин, вітаю, дуже щиро рада бачити вас, героям слава, і вам від мене щира повага. Саша Волошин, шалом з Одеси. Шалом з Менську, Саша. Я рада тебе бачити. Я бачу, ти на наших з Дімоном стримах, у нас там весело, але у мене не так весело, як у Дімона, я така стримана більш. Гэта ён уміє бомбити. Я трошки, така. Я ж дівчинка, я ж не можу собі так дозволити. Йдемо далі по білорусах. Я веду, що сябри мені, мабуть, чекають там, але... Дякую, Лізочка. Бачиш, а некоторые думают, что я страшенная. І гэта іх прыватныя праблемы, тому што гэта ж надо было так напіцца, каб не пабачыць гэтую прыгажосць. Вы мне скажыце. Я гартаю вельмі асцярожна, таму што могуць сядзець мае сябры. Вітаю вас. Так, нешта ў мяне з ОБС-кай. Ага. О, у мяне праграма цікава. Налаштавалі, ўсё зрабілі. Він одні полоси бачив. Так, звичайно. Звичайно, я не бачу тільки одні полоси. Послухайте, напишите мне, коли ласка, мої сябри українські, я зараз пойду трошки по Україні похожу. Сьогодні було засідання позачергової ради української, скажу. Я бачила, що звільнили цього не Єрмака. По Єрмаку там справа інша, дуже така подібна. Коротше, міністра фінансів і міністра здравоохорони. На їх місто вже інших поставили, але я не бачила, що яке рішення, я пішла додому, яке рішення, що по реформі з землею і що банківська вони зробили. Якщо не складно, будь ласка, напишіть мені, чим воно там закінчилось. Тому що я знаю, що призначили міністра здравоохорони і призначили міністра економіки з другої попитки. А що було далі, я насправді не знаю, тому що я біжала на конференцію, в мене не було часу навіть подивитись. Тому якщо там 2 слова буквально напишіть мені, будь ласка. Перведає. Що перведає? О, Гордон Шамвей, вітаю. Сівоху, то, що гэта ж святой. Ви розумієте, сьогодні мені навіть, здається, коли б я пила з вами тут шампанське, гэта б не виглядало, що я сижу і тут бухаю. Гэта было б насправді свято такое. Але нешта я не сообразила. Але коли я поп'ю шампанське, я боюсь, що я потім ще захочу шампанське, а потім ще, але я не хочу перетворатися у сівоху. Тому я не п'ю шампанське. І увогуле вельми мало п'ю алкоголю. Тому що я маленькая, мне нельзя пить алкоголь. Я когось знову згубила. Слухайте, я просто не звертаю уваги на людей. Я, мабуть, буду гортати, а ви самі припинитесь, тому що, мені здається... Ой, вітаю. Вітаю тоже. А ви откуда? Ми з Білорусі. Ні, я зрозуміла, це логічно. Гамаль. Гомля! Что такое? Гомель. Гомельці. Гомель? О, Гомель, вітаю. Гомель. Витаешь ты? Мы тебя тоже витаем. А ты откуда? Я з Менска. Откуда ты? Я с Менска. С Менска? Мы только Минск знаем. Менск, это столица. А ви не ведаєте, що існує Менск? Верно. Ну. А у якій країні ви живете? Менск есть. Ви заводські, скажіть, коли ласка, А ви ти не сюди? смієте альбо дома? Алло. И кем мы?
Ну, мені здається, ви працюєте на заводі, і ви зараз у вас смена, і вам нема чого робити, ви пішли у літо. Але я можу помилятися. У бані. Що ти можеш? Що там можеш? Ти по-білоруську всегда знав? Ну, звичайно, я розмовляю по-білоруську. А ви не чуєте? А по-русски? Ні, ми проти. Супроть чого? Білоруської мови. Супроть Білорусі? Гэта 361 стаття Я Кримінального не кодексу. До 300 що? 361 стаття Кримінального кодексу. Я кримінального кодексу. Це що к чому? Ладно, идите гуляйте, не белорусы. Ні, Любите свою Ні. країну, тому що Так коли это. прийде ворог, вам буде тут вельми дренно. Так а при чому тут своя країна і мова? Чекайте. А ви Ти сказав, що сувязі не бачите поміж родною країною і родною мовою? У вас дисонанс у цьому сенсі? Да, ти, наверное, коли топчешся. Ні, цікаво. Пробачте себе. Ніке. Ні. Я його спробувала побачити. Україну? Мене в Україні будуть ждати сюрпризи, я ведаю. Тому що мої сябри, звичайно, вони мене отлавлюють. Але, ну, я ж не буду палитися. Ну, мені здається, познають. Кого видить, то що? На от ложку. Так, ну що, трошки. Я не зрозуміла, а що? Я тут, пробачте, працюю, медикам не допомагаю. З 1 гривні стартує донат. Ви що, мені квітку за 1 гривню жмотите? Ай-яй-яй. Ну ладно, я вам потім нагадаю. Йдемо по Україні. Але я буду розмовляти білоруською мовою, тому що у мене сьогодні білоруський стяг. І каб не було дисонансу, але все залежить від ситуації, ви ж ведаєте. О май год. Так. Вітаю. Доброго вечора, Хела. Я вас не познаю, я не приготовила, не прибрала шторку. Ви ведаєте, що ви у прямому ефірі? Так, я дивлюся ваш стрім. Да ладно. Я Тарас із Харкова. О боже! Я не буду прибирати штору, напевно. Або прибрати. То можете прибрати. Можна прибрати? Як ви бажаєте. Просто, якщо ви дивились останній стрім, там була людина, він просив мене не прибирати, тому я завжди питаю вас. Ви можете прибрати. Окей. Харків вітає нас, сябри. Це донатний екран. Подивіться, кого я піймала. Як ваші справи? Слава Україні! Дуже поганий зв'язок. Слава Україні, героям слава. Живе Білорусь. Живі вічно. Ну, спробуємо просто медленно розмовляти, каб одловити гэты. Ну, сьогодні ліпше. Дуже поганий зв'язок. Я ведаю. Я вас зовсім не бачу у рулиці. Ну добре, бувайте. Побіг я далі. Дивлюся ваш стрім. Щиро дякую. На жаль, бачите, з України трошки складано. Ну нічого. Тарас з Харкова. Я сказала, о май год. Потому что я его не познала, але он на меня так глядел. Вы на меня так само глядите. Так, я белоруска, яка розмовляю білоруською мовою, і мені білоруський стяг. І яшчэ ви ў прамым эфіры улыбаетесь, тому што гэта, напэўна, вельмі смешна, правда? Ну, адпавядзіце мне што-небудзь. Лайкос. Окей. Щиро дякую. Слава Україні! Я побігла далі. Але було кльово. Слухайте.
Ну, мне по Украине подобається больше бегать. Тарасе, так. Вітаю. Я його я не бачила його ніколи. Тому, пробачте, я не познала. Я, мені здається, нікого не познаю. Я така емоційна, що я, звичайно, лячу, бігу, нікого не бачу. Я його ясно останній раз, я так подивилась, в нього борода, я його не пізнала, а коли він почав говорити, я така, оу. Пробач. Але потім, коли я його познала, у мене така усмішка була, я потім глядела стрім, думаю, ну що ж ти так либишся-то, боже мой. Познала знайомого, познала сябра свого, кожен день у чатах бачитесь, а у житті ось так про рулетку розмовляєте. Ну так буває, це добре. Є можливість, раніше такого не було. Живе Білорусь! Живи вічно! Слава Україні! Героям слава, діточка, молодець. Чуєш, я все... А ти білоруською спілкуєшся? Звичайно. О, давай будемо ти білоруською. От. Нема питань. Я тільки що, я зараз тобі, дітка, дивись, зараз тобі прочитаю. Одну хвилиночку, можна я вас спрошу, чи можу я прибрати штору, щоб вас бачили мої глядачі? Так, ні, я спочатку тобі покажу, бачиш? Бачу. Це я. Я тобі прочитаю Україна... Постой, сейчас я найду. Это сейчас, 3 секундочки. Сейчас я найду, то, щоб я не шукав про Україну і Білорусь. Щоб мої сябри вас бачили. Давай, все сябри з радістю. Можна? Давай, коли казати, скажеш. Можна? Окей. Ви в ефірі... Дорогі наші брати, ми вас дуже... Уже... Я вас показую. Дорогі наші брати, білоруси, ми вас дуже любимо. Я із самого дитинства, і мені вже дуже багато років, за 70. Але я вам що скажу, я ніколи, ні разу не чув поганого слова про ваш народ, про кожну людину. Ви такі добрі, що аж жалко вас мені. І ще оце, я вам скажу, мені жалко вас. От, як ото з 90-х років у нас ото почалось, усі ці діла, да? От. І так би мені б хотілося, і нам би хотілося, якщо б ми були разом з вами, да? Яка б наша була країна, як колись була Велике князівство Литовське. А тепер дозвольте мені, я маю відношення до літератури, я хочу у знак поваги прочитати українською мовою, бо білоруською не можу, вона називається есе. Ну, це есе, це такі короткі, такі невеличкий розказик. Це Україна і Білорусь. Я прочитаю вам спеціально. Бо коли ваші сябри приїздили до нас, то в нас одна акторка читала оце от для ваших білорусів, для ваших начальників, ті, які шуганулись так. Слухайте. Із далеких віків, серед густих лісів і опалених сонцем степів живемо ми, сини прадавніх країв, сповнені почуттями, ніби квіти нектаром, щоб вершити щедрим серцем добро і шанувати заповіти мудрих предків серед поліських яворів і тополь, браславських ясенів і калин. Не раз підступно ламав лютий ворог наші молодечі крила. Уроки його братерства від пророків і пестливі слова співців ще й досі пахнуть на наших кордонах задушливою киптєвою тліном і кров'ю. Та в жилах наших народів завжди була і є свята непідкупна міць Грогволодова і гострий за меч переможний дух Святославовий. Б'ються в унісон наші серця з часів земель Полоцької і Київської. Раки летять, але дружба не старіє, бо погоною червленою коні скачуть, бо пам'ятаємо золоте слово із сивої давнини Великого князя до небожів, що виголосив він, сльозами поливаючи мову свою. Минулу славу схопим, а майбутню під заточеними шаблями саме поділим, якщо будемо єдині. І запанує в нашому житті мирне небо, вічне щастя, а в засіках стане повно золотого хліба. Слава Україні! Живе Білорусь! Героям слава! Живе вічно! Це супер! Покажіть, коли ласка. Це ж оце книжка така. Так. Це «Любов сплеснула лебединими крилами», а це я.
Чудово. Анатолій. Одним словом, я дуже вас, я ще раз хочу сказати, ми переживаємо завжди за вас. То взаємно. Ми завжди за вас переживаємо. І коли ваш батько говорить гарні слова за Білорусь, ми радіємо, всі радіємо. А коли він там щось крутить, там чогось опять в совок впадає, да, ми тоді йому кажемо, коли він до нас приїздить, да, так ми його з усіх боків налітаємо і починаємо його, ну, не знаю, як слово підібрати, ну, гристи, да? Що ж ви так? Хіба ж так можна? Ну ви що, йолки-палки, ми ж брати з вами. Тим більше він, як я знаю, він, не наче в нього батько, чи хтось із Бахмутського району, отут Чернігівщини. Щось отак, якесь він дав. А? Гэта складанае пытанне, ён же Так сказаў, што што яго бацька загінуў у часы вайны, а ён нарадзіўся ў 54-м годзе, таму мы не ведаем. Да, так. Да. Ну, одним словом, я просто сказав, і ви знаєте, я пам'ятаю, в 90-му році в Чернігів приїхали ваші БНФовці. Вони приїхали для чого? Щоб, ну, подивитися, ну, щось там, якийсь досвід перейняти. І я досі пам'ятаю, я у цьому, а вони кандидат наук, доктор наук, усі такі от. І я так себе досі не можу заспокоїтися. Як я скажу, я кажу, я так люблю українську мову, і кажу, а білоруську трохи не так. Да? І думаю, це скільки я мучаюсь. Да? Тому, ну для чого я так сказав? Ну і білоруська мова, яка вона красива. Да? Вона співуча, батюків немає. Чуєте, я колись писав, мене попросили десь років 15 чи 20 назад, щоб я написав статтю, чи матюкалися наші предки. І от я так заліз у це, окунувся і почав, думаю, ну насправді. Ну я розібрався, що раніше казали, я твоя, ну щоб сказати, я твій папа, так вони отак. Да? А в нас, знаєте, які слова матюкливі в Білорусі і в українці? Я ще доскажу і все, я розумію, я просто люблю вас, білорусів, тому... Я вас уключу просто на зв'язок гучним, добре? Пробачте, коли ласка, вас побачив пан Анатолій Іванович нас, і я хотіла б йому зараз дати можливість вам сказати ліпші слова. Анатолій Іванович, кажіть. Добре, дякую. Ага. Як приємно вас бачити, як приємно. Я тільки що буквально кілька хвилин розмовляв з цим золотим чоловіком. І зараз через яких Так. Ця наша розмова з'явиться у мене на каналі. Чудовно. Обов'язково поспробуйте, Єлена, як-небудь долучити до нашої суполки. Щоб його мати або телефон, або якийсь інакший зв'язок. Бо то, що я почув, для мене це ну, просто безкоштовно. Це вам каже пан Анатолій Іванович Сигло. Я потім вам ще раз скажу. Я його чую, Що? якраз я його чую. Ага, оцей дядько, який ми зараз говоримо, я його 100 раз, я його кожного дня дивлюся у себе на цьому, от бачите, от мені стільки років, що забуваю, як називається. Ну, на Ютубі дивлюсь, да? Дякую вам. Да. І от я скажу, я молодець, дядько. Зараз я його затримаю, тому що нам таких свідомих, пригожих людей просто не хапає, мені здається. Тому я його зараз, Анатолій Іванович, усім своїм буду, ну я не знаю чим брати, але я спробую, щоб він до нас долучався. Обов'язково. Так що знайдіть, поспробуйте взяти, з ним зв'язатися і потім долучити до наших посиділок, або до яких стримів, бо це люди, то просто золото. Добре. Дякую, Ілля, та ще раз привітання. І я вам дякую за добрі слова. Этому золотому чоловіку. Все, я не буду зараз перешкоджувати вам, якраз ведіть далі добренько, дякую. І слава Україні, живе Білорусь. Ага. Не перегортайте мене, коли ласка. Героям слава, живе Білорусь. Так, давайте я вам зараз, мабуть... Зараз 3 секунди,
Я вам напишу зараз у повідомленнях номер телефона. Ви напишіть тільки, а я розберусь, тому що я не дуже сильно розбираюся в цьому. Зараз Я боюсь, що я... Пробачте, тут технічне зараз питання вирішимо, тому що, ну, ви ж розумієте, що згубити такого чоловіка Ага. нельзя. Я просто хотів вам, чуєте, якщо можна, я тільки написав, бачите, я тільки написав, дивіться, Угу, я бачу. я тільки про село написав пісню. І якщо можна, ви будете перші для того, щоб у мене все вийшло. Зараз, одну секундочку. Вона, Ні, я зараз, мабуть, напишу. я думаю, що білорусам... Так. Мені головне вас не згубити, чуєте, щоб інтернет був, розумієте? Слухайте. Але я пойду вас потім шукати, коли що. Так, давайте заграю, поки у настрій. Глядите, Слухайте. я вам написала написав. повідомлення, це мій Село. мінський номер. Ви його бачите? Є, сейчас я перепишу Так, номер. перепишите, Обождите, будь ласка, то я... тому що, ну, Сейчас, одну хвилинку. Сейчас я перепишу, я вам пісню заспіваю, щоб мені була вдача на цю пісню. Обождіть, зараз заспіваю. Так. А навіщо вам гук вимикати? Тут ніякої секретної інформації нема. 7, час. 37, обождите. 37, 52, 92, 6. 370, так, 300. Все, я записав. Зараз я вам, чуєте, слухайте пісню, заспіваю, щоб вона мене пішла. Це приватний номер. Вже ж, хай послухайте. Так, все. Да, слухайте. Стоїть село в тополях розмальоване, куточок мій найкращий на землі, соняшниковим цвітом зачароване. Сьогодні ти наснилася мені. Я син село твій, а ти й батько й мати. Живи, моя правіщино, живи, бо рано нам з тобою помирати. Ми разом є, так будьмо, що були. Хати давно вже білі похилилися, зеленим мохом стріхи поросли, чуби смолясті сивиною вкрилися, сховавши всі тривоги і жалі. Я син село твій, а ти батько й мати. Живи, моя правіщино, живи, бо рано нам з тобою помирати. Ми разом є, так будьмо, що були. А навкруги під синіми просторами розлоге поле золотом шумить. Я син село твій, а ти батько й мати. Живи, моя правіщино, живи, бо рано нам з тобою помирати.
ми разом є, так будьмо, що були. Щиро вам дякую. Мені стільки позитиву Це у всім чаті. білорусам. Мені Що? вельми вам щиро дякують. Бачите, це тільки написав. І ще тому трошки збивався. Що ви Нічого. кажете, то я не почув. Це було чудово, це було чаровно, це було пригоже, це було ліпше, що у мене сьогодні, вчора і післявчора відбувалось насправді. Ви просто зробили наш вечір, мені здається... А мені дуже приємно було з вами поспілкуватися. А мені дуже приємно було з вами поспілкуватися з такими молодими, бо вам жить і жить, да? Що все, що ми були першими, чуєте, ми були першими, коли воно було страшно, коли нас обіжали там, і нас ми були першими. Я кажу, що я пам'ятаю тих хлопців, цих докторів науки, кандидатів наук, які приїхали до нас з Білорусі, да? Ось це я це ж пам'ятаю, що це ж не просто так було. Тому мені дуже приємно, що маєте, да? І дай Боже, хай вам Бог дає, щоб було все, перемога була за вами, щоб усі люди, білоруси, згадали, що Бог дав нам мову, чуєте? Так, мову, так. А якщо є мова, то є культура. Мову може тільки, хай вони задають собі запитання, хто же забрати у Бога культуру, мову. Ви ж чули, що Які один дав. мені сказав? Так що так, хай вам щастить. Ну нічого. Ми віримо, можемо, переможемо, правда? Так. Хай вам щастить. Так у вас це що за організація така? Як Я вам зараз називається? написала ще свій Як ви канал. називаєтесь? Ви поглядите, ну, скопируйте просто з повідомлення, зараз я вам вислала. Тут у вас Все. у чаті будуть Зв'язок. вилітати. Поглядіть у повідомлення. Я нічого не чую, нема зв'язку. Зараз є зв'язок. Хене. Ага. А що це значить? Що це значить? Це мой канал. Зараз я запишу, обождіть. Хелен. Сейчас. На ваш канал так виходить, да? Коли ми згубимося, не дай Боже, ви мене Щас. там знайдете, і ми з вами знову почнемо розмовляти. І я ще Анатолій Так як мені Іванович. оце набрати? І ваш сябр, який з вами тільки що розмовляв. Ага, ще ви номер цього дядька дасте, да? А я дам його канал, і він Воно саме- перериває, я не все. Я вам пишу. Анатолій Снігон, я знаю. Ага. Ну, тобто ми знайдемося у будь-якому випадку. Одним словом. Ага. Одним словом, я тобі, і тобі, діточка, я тобі бажаю, щоб ти була красива, щоб ти була щаслива, по-жіночі, щоб була щаслива, да? Дякую. Щоб усіляких гараздів, щоб і батькам у тебе все було нормально, і в діточок, щоб ну все, хай тобі Бог допомагає, і вашій Білорусі хай Бог допомагає, бо ви того варті, щоб це все було. Хай щастить, слава Білорусі, слава Україні, живе Білорусь, живе Україна. Так, героям слава і живи вічно. Все Щиро вам найкраще. дякую і до зустрічі. Ось, сябри, ось так. Ось такі люди. Бачите? Ну, мені здається, це... Що? Ну, скоро, я вже скоро пойду. Мені здається, це як мінімум, ну, хоча б 1 гривня нашим медикам, яким сьогодні таку пригожусь просто подарували. А це з усього моєго опиту, напевно, найліпший стрім. Тому що стільки позитиву. Я ось зараз хожу по Україні і, розумієте, я бачу сябров, мені вельми приємно. Ну що, все, можна... Ні, я ведаю, що є ще сябри. Ну, мені сьогодні поспівали, мені зробили шмат компліментів, розумієте? Чоловік гэтым дихає. Дагэтуль, ви ж бачили, як мені білоруси, пробачте, таким брудом обдали, що просто жах. Там ми йдемо далі по українцях. Я сподіваюся, що мені ніхто. Я прибираю штору, да?
Є контакт. Тут можна і зображення прибрати. Скажіть, коли ласка, а ви хто? Да, щось у тебе тут. Ну, трошки сьогодні так, трошки є лайк. Не здогадую. Ну, ні, звісно. А ти дивись, там в чаті зараз напишуть, хто я. Ось дивись. Гэты чалавек, ён прымусіў мяне зрабіць аву у Телеграм, тому што яму не спадабалася, што ў мяне там стаялі просто HM. Ён мне напісаў, што я незадаволены, Алена, трэба, каб у цябе там была аватарка. Таму глядзіце, калі вы ў маім Телеграме, гэта ён вінен у том. Конечно, я тебя не познала. Як я могу не познать Гордона Шамвея? Сябры, подписывайтесь, потому что ён ходить троллить. Ну, розповідай, як справи, як рулет сьогодні походив? Ти підпалив вже там? Щось дергається. Ну, буває, буває. Ведаєш, зараз... Ну, сьогодні так. Сьогодні так, там три ролики я поклав і все. Зараз з Анатолієм поспілкувався вже. Білоруську врубив Білорусь, так два рази Сайгончик попався. Ну, нормально. Я не поймала Сайгона, я ходила, але я перегортала, напевно, тому що мені здавалося, що я бачу нечто знайоме. І, слухай, така, ну я ще не вмію. Гэта ви профі, я ж починаюча. Та тобі камеру треба поміняти, ну це не діло. Мені усього треба, мені таке залізо, розумієш, старое, що капець. Бо Пан капітан. це бачиш світло, а я отак сидів колись. Отак. Не отак. І ще все перевирубав, я не буду зараз показувати. Угу. Треба світло. Зараз буде. Це звичайні лампочки, не треба качатись на гру. Кльово. Ти молодець. От головне це камера. От камера це головне. Бачиш? Плавність рухів. Ось. А оця встроєна. От дивись, я зараз включаю встроєну камеру ноутбука. Не цікаво. Не цікаво. Ти мені зараз засоромив, розумієш? Засоромив дзяджину, що мені древна камера. Але ведаєш, гэта добра, тому що, сябри, насправді я виглядаю, як вам показав Гордон Шамвей, праз камеру ноутбука горш, чим я є насправді, тому донатами на екран скидуємося, зараз медикам допомагаємо, потім знову будемо комусь допомагати, або я приберу собі камеру нову і будемо глядіти на пригожость. Ну, коротше кажучи, ти до москаля сьогодні ходив? Я ж ходжу під російським VPN в Україну. Ау, молодчина. Так цікавіше. Ну і може Фархада ще поймаєш. Хоча він вже задовбав той Фархад. Ну ладно, тебе. Попадається вже з ним не цікаво. Ну ладно. Я жартую. Конечно. Я вам расскажу прикол. Сидела у Фархада на стриме. И он прошел Гордона, привітав, все, зробили, все, привітали, нормально. Вискіч-мискіч, як ми любимо. Слухайте, проходить, мабуть, хвилина, мабуть, дві. І він знов іде і знов сидить. Гордон Шамвей, але вже в іншому вопросі. У нас такий сміх був. Слухайте, як ти це робиш, я не ведаю. Ну, так виходить ситуація. Молодець. Ще треба тобі навушник і мікрофон. Бо не так фонить. Ну, це тільки початок. Ну, пробач, ти ж ведаєш, як мене створили. Ну, що я тобі буду розповідати? Ти ж усю історію ведаєш. Тому ось тої желіза, якою було, тим користаюсь. Треба трошки просто по полочкам з'єднати всі частини. Перше треба камера, світло. Ну, мікрофон ще потім треба. Мікрофон, сука, дорогий, це пісець. Мікрофон коштує. Ти думаєш, це мені нормальний треба конденсаційний мікрофон. Навіть у Фархада такого.
Там мікрофон це взагалі клас. Ну тільки викладати 200 баксів за конденсацію. Капець. Просто звичайна камера, ось ті, що Слухайте, окремо, добре, вони що- нормально пишуть звук, але конденсат краще пише. Я зрозуміла. Добре, що я не блогер. Хоча розумієш? якість вона буває зайва. Та які ми блогери? Навіть Фархад каже, що він не блогер. Які ми блогери? Так, хлопці, гэта Будьоновка, коли я не помиляюсь. Бачиш, от дивись. Це Будьоновка, да, це Будьоновка. Ось дивись, Фархад. Фархад кажу, що в тебе? У тебе нічого не було, ти вже щось повісила, потім прапор повісила і вже щось організовується. А потім вже лампочку якусь повішиш, буде краще світло на обличчя. Бо треба, я от лампочок навішав на обличчя, треба ще переробляти все. І так поступово ти будеш переробляти, дивитись, отак набагато краще. Ой, ні, Тільки мені ось так треба поставити. Мені щоб болять в покраще. очі, я не можу так. Ну, треба ставити матові заглушки, щоб вони не світили в очі. Звичайний цей для запікання матовий кусочок бумаги ставиш на лампочку, він не палить в очі. Це світло. О, ні, ну ні. Ну ні, куди? Слухайте, що за драний інтернет? Моєго ліпшого зябра. Зараз. Останні 5 хвилин. Ну, іде донат. Щиро дякую. Живе Білорусь, слава Україні. Українським лікарям. От Білокра 100 гривень. Сябра, ти у мене кращий білорус. Зараз. І завжди. Дякую щиро. Я ведаю, що ти вельми підтримуєш. Я ведаю, у тебе чудовний канал. Ти робиш вельми добру справу. І я ведаю, що я не одна, що ми побач з тобою такі абсолютні однодумці. У мене зарвався, сябри, хто не ведає, канал Гордон Шамвей. Ну, ён тролить, ён так само почав не вельми, ну, скажем так, давно, але я бачила його посилання на підписку і пішла підписалась, тому треба зробити добру справу, коли ласка там ёсць у ефіры. Я ведаю, што я нічога не чапала, і ты нічога не кранаўся, але бачыш, мне здаецца, што ў Беларусі вельмі дрэнны інтэрнет, і яно просто вылетае, выбівае. Я зараз спрабую яшчэ раз цябе знайсці, але ну, я не абяцаю таму, што па Ўкраіне хадзіць, гэта ж вельмі такая справа складаная. Вы ж ведаеце. І я ж магу нарвацца яшчэ зачапіцца за каго-небудзь свайго, яшчэ аднаго. Тому тут такое. Але я тобі щиро дякую, тому що ти мені надаєш сил, ти робиш зауваження. До речі, друзі, сябри, я ніколи на конструктивну критику не ображаюсь. Якщо щось погане, або я виглядаю не так, або я роблю щось не так, ви краще мені скажіть, тому що я така людина, якої краще переробити щось на етапі, коли я це починаю, чим я потім виправляю помилку. Пам'ятайте, я бухгалтер. Мені краще побачити до того, як я вже здалась. Тому я конструктивну критику абсолютно нормально сприймаю, я вас чую. І, до речі, цей фон, це тому, що мені написав один мій друг, що Олена, змені, будь ласка, фон як хочеш. Ну просто прибери ці обої свої шпалери, і нехай їх не буде. Тому сьогодні і завжди, я так вважаю, буде прапор мій, ВЧБ, і ще український сюди долучиться в скорому часі. Тобто, я що хотіла сказати? Гордон Шамвей, щиро дякую. Я, на жаль, не знаю справжнього ім'я, але мені ж знаєш, краще спиш. Тому, друже, щиро дякую. Я тобі дякую, що ти пишеш, робиш зауваження, роби це. Я ніколи не ображаюсь. Якщо це, ну, дійсно, я бачу, що коли я так зроблю, це буде краще. Я пішла, мабуть, у мене ще отримається це тобі приватно в очі сказати. Я хожу по Україні, але мені видають чомусь Австралію і США. Мені, напевно, треба ще раз обирати
Україну. Зараз чекайте, мені здається, збилась трохи. Ось. Тому конструктивну критику я сприймаю вельми. Сергій, вітаю. Оу. Можно и переодеться за секунду. Я ж Це вам не кажу. проблема. Як тобі ти робиш, слухай, ну просто цуд. Що там херню в чаті хтось про мене пише? Я не Ні, понял. ти що, я не дозволяю про тебе писати. А, ну, ні, Та ти ні, що. все нормально. Це ж сябри. Я... Ні, я не про тебе пишуть, ну що ти глядиш? Не Гордон, Ви а всі Гордон журналіст, що Шамвей, пірамідки сябри. відправ. Що це таке? Я навіть не знаю, що це. Ну ось як він це робить. Ну, а скільки я з вами трендюкала там? Ну, 2 хвилини, мабуть. Я вже повністю перевернувся, ну. Да, правильно, за діді, за дідів. За діді. За діді. Так, за діді. Все, як ми любимо. А, я не ведаю, ти чув, що я казала? Да, ти казала, ти не знаєш, як мене звати, мене Володимир звати. Я ж Ну, чув. це така приватна історія, знаєш, я до людей, звичайно, не чіпляюсь. Так ми ж не люди, ми тут всі свої. У нас тут одна мета. Ну, щось таке є, так. То як тебе Фархат шукав, це ж нормально все. Кожен щось розвивається і треба працювати. Щось вона на мене не налазить. Ця шапка нормальна. Да, кльова шапку, не чіпай. Так. Ні, кльово виглядаєш. То я зачем? Фархаду віддам. Я казав, що Фархаду віддам цю шапку. Да? А, ну, Те, ну, Суходольський же зараз нікуди не поїде карантин. так. Я потім передам і цю, і будьонку. Хай. Фархат, може. Ну, на 9 нехай травня збирає. нереально. Слухайте, у меня сегодня, я с таким задоволением сегодня по Украине хожу, ты ж бачиш, у меня одни позитивные нотки. Так тут всі позитивні, це ж нормально. Супер. Сябры, гэта лайк, донат і подписка. Нагадую, Гордон Шамвей, ён ёсць у мяне ў чаце, калі ласка, на його аватарочку ціснем У і мене, у підписуємося. мене всі донати тільки на там всі стрілочки тільки на Фархада. Мені нічого донатити не потрібно. Та й там ви і не знайдете, куди мені донатити. Я усі ролики, що викладаю, я копіюю всі, увесь текст Фархата про, ну, ви знаєте, що він донатить. Я послухай. просто викладаю ролик, і він там повністю текст копіюється, да. Там сьогодні навіть почали ж збирати вже на нових, новий проєкт, вже 9 чи 10, я вже збився. Ну, розумієш, Кидайте у мене там. така кропелька, тут ёсць наші проекти, і калі я трохи разганюсь, і у нас лепш буде ситуація, я яшчэ і до Фархада долучусь, то бок усё папераду, я спадзяюся. Ну, так, ну це все потрошку там. Так, так. Будемо працювати. Крок за кроком. Тому щиро дякую за Приємно. підтримку твою. Ад беларускі українського походження. Так само скажу, що у тебе є сяброк у Білорусі. І калі їм треба Так, буде так. знести що-небудь, відправляй до мене, допомогу. Я розумію. Ну там те ще пиши в Телеграмі, якщо треба щось буде. Так. Постав собі гарну аватарку. Прапор прапором, а треба так сфоткатися, я не знаю. Ось туди-сюди. Ось так. Думаєш прокотить? Ні, не обов'язково. Можна зробити. У мене ж я фотки не викладаю, я аватарки ставлю по профілю. Можна собі щось придумати. Ну, нечто зроблю собі, подумаю. Не до того, ти ж розумієш. Гэта ж не основний гэта ж не основна діяльність, розумієш? Є час, виходиш, нема часу, не виходиш. Селфі. Так, воно все поступово. Я ж спочатку то, а потім по чуть-чуть щось накладується, і виходить якась пірамідка. Фархат теж нічого не робив, а через рік же все ФСБ полює. Точно. Нічого не робив, да. Так. Така. А тобі пишуть, а ти ж бачиш чат, да?
Тобі пишуть, що до такої шапки треба куфайка і чай в стакані з підстаканником. Це, да, я маю. Ну, те ж саме, я кажу, що в процесі, все буде в процесі. Так, згодна. Дякую, сябра. Я не знаю, що таке наснаги, але я тобі бажаю всього самого кращого і, знаєш, таких легких стримів, щоб вони були емоційні, але позитивно емоційні. Я ж стріми не веду, я тільки записую. Ну, записуєш, я розумію, але ти коли в чат рулеться, щоб в тебе, ну, мудаки не попадались. Я не можу, як ви казати, Ну, тому я так лояльна. У мене зараз за останній тиждень самий класний ролик, це коли свінорус жре з табуретки. О боже. Ти що? Оце такий ролик є. Жах. На каналі Пан Ватан 2 і в Телеграмі. А я на я зараз Пан тобі 2 кину. не подписана. Посилання не- Я ж не ведала, що у тебе 2 канали. Ні, канал на цьому самому, на... О, вже 17. Ну, нічого Пан собі, Ватан всі 1 є, а на 2 я не красавчики. знаю. Сябри, підписуємося. Підписуємося. Ні, просто, ні, А, Телеграмчик. чекай, ти тут як Гордон Телеграмчик, Шамвей. будь ласка. Коли ласка, я зараз кину посилання на твій канал. Ти ж тут як Гордон Шамвей, а канал у тебе Пан Ватан. А я кажу, тисніть на аватарку. Ні, да я не буду кидати ти відосики на основний канал. Бо я зробив перший канал Пан Ватан, виклав кучу роликів там, і зразу страйк, причому фінальний. А, Третій. повністю Це знесли ж канал. Я боюсь. Я буду. Ну, зараз цей не кидав ніхто страйк на Пан Ватан 2 ні разу. І воно так, ну, буде Пан Ватан, потім Пан Ватан 2, потім 3, 5, 10 і так далі. Я не буду на основний канал нічого викладувати. Ну, я викладаю, там я один ролик вже виклав, чисто для тесту. Ніхто його не страйканув, там подивимось. Я не знаю вже, що страйки, ніхто ж не пише. Чому? В цьому Ні, проблема. ну мені пишуть, за що страйк мені прилетів. Мені ж так само там блочить. Єсть. Пишуть за що, а не в якій частині ролика. Ось А, що проблема. Ну, ні, у мене Ну що, розжигання, не. Ненависті якісь там, де, коли. Тому треба перестраховуватись. Я не хочу. Я зрозуміла. Ні, у мене на основному каналі є провокаційні ролики. А ти ж не можеш посилання. Ти можеш просто пробіл посилання дати, або я потім додам просто. Я просто, ну, я коли вийду, я ж не змогу потім... Прямо в чат? Так, напиши про пробіл просто і, ну, Чат там, і HTTPS, гэты, і ссылку кидай, нехай сябри підписуються, тому що ми ж робимо агульну справу, розумієш? Чим нас більше, тим ми мацніє. Зараз. Альбо ти до іншої суполки вирішив долучитися. Це з телефону. Ой, тут неудобно. Що? А, може ось так пролізти? Бачиш, мені у самої. Це повинні зробити, напевно, мої модератори, щоб я могла... Треба білокру дати з ключа. Щоб він мог додавати просто посилання. Зараз я попрошу Олексія, коли ласка, допоможи дати посилання. Канал Пан Ватан 2. Тому що я ж його веду, як Гордон Шамвей у мене у Телеграмі йон. Йоночка, сонечко, Буде вам і фуфайку. дякую тобі. Фуфайку. Ви попробуйте фуфайку достати, її нереально достати взагалі. Це з шапки ще реально достати. Кстати, оця шапка, це з Білорусі. Да ладно. Бобруйськ. Показую. Капець. Я серйозно показую. Это такі сором у мене продають, але я веду, що наші військові у таких ходять. Їх не продають, їх там роблять. Я ще ліпше. Це Бобруйськ. Я десь місяця 2 її достав. Город Бобруйськ, Меховая ФК, Фабрика, 58. А, це.
Зараз я виверну, може так краще. Ні, ну я зрозуміла, що там. Бобруйська фабрика, так. Все, додав Ось, це Олексій. натурально. Тому таку штуку достати не проблема. Мені потрібно. Ось так. Живі Білорусь, короче кажучи. Тренуйтесь. Бобруйсь На бачу, кошках. так. Это недалеко Ні, от Менську. А я не знаю. Це я заказав там через нашу OLX, там, я не знаю откуда від. 270 гривень щось вона коштувала. Ой, йомо. 2 кокошника в подарунок. І 2, ой, 3, думаю, 3, 2 там. Це нормально. Ян Каліх починає крутити мені Капітан такі Америка. асоціації, я не можу, розумієте? Так, все. Насміялись з тобою. Ну що, я побігла далі. Я сподіваюся, друзі, вам було смішно. Додали посилання на канал. Да, я... Щиро дякую, Олексій. Дякую. Тому, сябри, ну підписуйтеся, ну смішно, так, прикольно, стьобно. І ну, я так розумію, ти зовсім такі трешові Все не в викладаєш процесі. зараз ролики. Ні, трешові, там де пісюн показують, ну є такі Ні, ну ролики. не зовсім, я же ж такі, видиш, ну зовсім гідотні такі, там де п'яний, у мене, бачиш, сьогодні п'яний був у початку білорус. Ну я б, коли б у мене, ну, писала я б його не викладала на сторонку. Ну, сумні такі, п'яні. Блін. Пробачте. Але я бачу, що у мене вже лаги почалися з інтернетом, трохи є. Ми це припинили. Ой, дякую, Олександр. Так, ну що, шкарпетки. У мене шкарпетки є білоруські і капці Белста. Белвест, наприклад, так, Белвест, є така у нас, обуток такі. Йона, гарних снів. Так, Йоночка, дякую щиро. Йона, це пригожа, розумна жінка. I love you, baby. Так, ну я у тебе вже не певно шукати, напевно, але я сподіваюся, що наступного разу ти мені як фея зустрінеш ніяка. Так, ну, фея я у нормальному сенсі маю на увазі. З добрим настроєм, щоб я тебе побачила і просто як квітка розгорнулась і мені було приємно. Далі. Так, кажуть там... Я вітаю. Привет. Я... Так, вітаю. Ви мене шукали, напевно? Да? Ну, я обирала Білорусь. О, Україну. А, нарвалась на Білорусь. Як це пояснить? Що з інтернетом? Ну, я бачу, що Білорусь. Как вас дела? Нормально. Ось бігаю по рулетці, шукаю розумних людей. Так. Пробачте. Я побігу. Куда ты побежишь? Ну, я ж по рулетці бігаю. Побігу далі. Бегаешь, только аккуратно не споткнись. Окей. Але я б за кого-нибудь би зачепилась. Бувай. Обирала Україну, а нарвалась на Білорусь. Вітаю. Ізраїль. Шалом. Израиль. Ізраїль. О, Израиля. пробачте, я білоруска не ведала. На русский понимаешь. Ні, русский не розумію, білоруський розумію. Белорусский? Так, Белорус, good. Yes. Good. I love you. окей, бай. Шалом. Я ще ведаю туди. Український.
Привет. Я, напевно, когось... Я пойду по Білорусі похожу, напевно. Пошукаю Анатолія Івановича. Я не веду, він у рулетці, не у рулетці зараз. Але коли Гордон його бачив, напевно, він єсть. Ну, нормик, усе добре, Соніка. Нема температурки, усе добре. Так, я ще раз. Гэта не Анатолій Іванович. А я не ведаю, Анатолій Іванович, напевно, вже відстримався, тому що початок перший, і він уже просто, ой, пробачте, і він уже просто не у рулетці. Але я обов'язково я його знайду. Анатолія Івановича нашого, тому що коли я поймаю Сайгона яшчэ на своєму каналі, гэта, сябры, гэта будзе бінга. І, до речі, усе подяки на экран, тому что я, мабуть, праз 10 хвилинок уже буду скончивать, потому что... Пошла нахуй, женщина. Пошла нахуй с моего экрана ёбаного. Боже, який жах. Поглядите на вось гэты твар. Вось гэта твар. Я-то с задоволением, а что ты будешь робить, коли я тебе пошлю? На русском языке говорит, заткнись, тварь, заткнись. Заткнись, ты на ублюдском белорусском языке говоришь. Заткни ебало свое. Это жах. Не, я не так сказала, я сказала, поглядите на его твар. Заткни ебало свое, уродское. Белорусы это хуже, так блядь, модно. я не знаю, хуже животных. Хуже животных белорус. Белорус хуже животного. А ты кто? Да я украинец. Українець. І ти, українець, зі мною так спілкуєшся, тобі не соромно? Да нет, ты мне можешь по-русски сказать? Ні, По-человечески. ти не українець і ти не білорус, ти колаборант. Коли ти не розумієш білоруську або українську мову, ти не білорус і не українець. А почему? Вот я родился в России, но приехал жить в Украину. І ти живеш в Україні і не ведеш української мови? Зрадник. Что? Я кажу, ти живеш в Україні, не знаєш українську мову, зрадник. Да. И что? Вот я использую даже вот это, чтобы находиться в Беларуси, ебать, и что? Ну. Я вот не понимаю, что вы там на своем собачьем языке разговариваете. Ні, це в тебе свинособаче. В мене пригожа, гарна мова, і одна, і друга. А ти, скотина, не навчився навіть розмовляти мовою в країні, в якій ти знаходишся. Ты говоришь на собачьем языке. Ты, ебаная проститутка, и говоришь на собачьем языке. Ти відповідаєш зараз за свої слова? Даже в твоей, блядь, стране, которой даже страной назвать нельзя, да, деревню. Що ти кажеш? Ти такий розумний, сталкою в Україну приїхав. Волю почув. 90% Волю почув, раб. Языка. Да. Крепостной, я тебя в волю жизни почув. зарезал, да, тебя не было, понятно? Потому что я зарезал бы собаку. То ти ще й Белорус вбивця. равно собака, наверное, хуже, наверное, собаки. Ти ще й вбивця? Ну да. Чудово. Я не знаю, що це значить. Друзі, я вам пропоную просто на це подивитись дуже добре, дуже уважливо. Ви знаєте, що з цим треба робити. Тому тобі привіт скоро буде передавати Кобзон, я так думаю. Скинуть, можете мне заспамить стеночку. Подпишитесь на мою страницу в Инстаграме, друзья. Мені нема інсти. Так на мою пускай, могу ссылку. Ні, на шаленого ні. Ви що, гэта росіянець, не треба на його підписуватися, тому що це колаборант. Росіянець. Бывай. Блять, какой же это ублюдский, ну просто ублюдский язык максимально. Ну, ти дійсно убогий, розумієш? Я на тебе гляжу, і я не розумію, як вас світ носить, увогу. Я говорю, що ти білоруська шлюха, тебе имеет каждый, ну, прохожий. О, тобі пишуть в чаті, нехай адресок черканет чмошник. Як ти ставишся до цього? Давай, город Гомель, улица Солнечная, 54/8, можешь ко мне в гости приехать. Я не, ніколи, ти що? У тебе Ну, грошей не кто-нибудь вистачить. приедет в гости из Мне твоих вот оплатить подписчиков подороже хуй моё. плохо. Ще Пускай українець твої пише, подписчики як же мені просять, соромно за наверное, цю ко мне в сволоту, гости. закидуйте на миротворець, Город воно Гомель, сикло. улица Солнечная, 54/8, приезжай в ебло мне дай. Дружище, я жду. Мы с тобой потрахаемся. Боже, ти такі, це такі мрії, вони не здійсняться ніколи. Ты можешь на понятном языке, а не на эльфийском Ну якщо ти разговаривать? такий тупий, я ж не винна в цьому. Я вивчила 4 мови як мінімум, а ти не можеш одну вивчити. Хорошо, Ну про що я мені з знаю тобою русский язык, мне спілкуватись? этого хватает. Я говорю на понятном для себя языке. Я не розумію твою мову.
Але Не так, і це не разумеешь. мова, Ты це живешь в язик. Беларуси, где 95% людей говорят на русском языке? А ти був у Білорусі, що ти ведеш, ти статистику збирав? Я же тебе сказал, город Гомель, улица Солнечная, 54-8, или ты Ти тупица не ну, коли слушаешь? ти у Гомелі знаходишся, і ще й на моїй території, у моїй Білорусі, і ти брешеш, що ти сам з України, я Да думаю, я щас що хуй вельми знаю. Я могу гомельських тебе багато розказати, хлопців що я, блядь, знайдеться, твою які мать, блядь, пожмуть собі вельми їбать. моцно руку. Колаборант. Коли ти приїхав з іншої країни на мою землю, ти будеш її поважати. Ты понимаешь, насколько надо быть, ну, идиотом, чтобы поверить, блядь, что я с Украины? Алло, уебище, я живу в городе Гомеле. Ти так Ты не завжди з понимаешь, дівчинами я могу тебе в розмовляєш. интернете сказать, что я твою мать ебал, пойми это. Які ти крутий. Капець. Да, я могу сказать, что Ти сором, білоруси, українці, ви Пиво ведаєте, рачу. що з ним робити? Тому що ён просто обдубашений доску. А коли ти яшчэ і блогер, альбо ти виходиш у сеткі, гэта просто лайк. 361 стаття по тобі плачить. З Кримінального кодексу паўзі ў Google і знаёмся, калі не забыл, як читать. Можешь пойти написать заявление, да, в полицию за Запросто, оскорбление. я з задоволеннем. Иди, напиши, что я тебя оскорбил. Я Мне выплачу штраф. свинорусы ніколи не будуть указывать, что я повинна робить, тому що я вольный Хорошо, человек хорошо, и приватно не соси сама член, решаю, не что соси я член, роблю в этом не житті. соси Розумієш? член, я У тебе тебе мозок указываю, не крепостного, соси мы с член. тобой разнополярны в этом сенсе. Ты слышишь меня? Я тебе Не, мне не запрещаю цікаво. сосать член. Давай. Делать наоборот. Так, такие тупые бывают, сына. Ну що я можу зробити? А, я не вмію банити. Так, ну. А, ти вже на іншу Да ён, ну слухай, ён нарветься на націоналіста і за мене зробить усе, що треба. Я не чапляю такое лайно, навошта? Гэта расіянець, який приїхав на мою землю, і ён мне буде розповідати, як я повинна жити. Надо быть каким-то тупым школьником, чтобы так говорить. Что? Это надо быть каким-то тупым школьником, чтобы так говорить. Некаторые я павінна ўжо спаць, альбо яшчэ спаць, таму калі ласка. Посиди яшчэ 10 хвілін у комнаце, я зараз тебе дам. Не, ён брэша як сівы мерын, слухай. Але, ну, яго ж, разумееш, Беларусь, яна ж невялічкая, насправді. Тым больш, калі ён у Гомелі. Вітаю. А вы не з Гомеля? Я забыла, что я по Беларуси пошла. Да. Я забыла, что я пошла по Беларуси шукать Сайгона. Анатолий Иванович, напевно, уже не стримить, а я его шукаю. Тому, ну, ось так бывает. Привет. Да, рад, привет. Вітаю. А что вы Як у вас справи? Як справи? Добре. А що ви такий поздній час не спите, не відпочиваєте? Чого ми не спимо? В мене другий часовий пояс. Чому? Ви откуда? Тому, бо я знаходжусь з другої країни. З якої? United Kingdom of Great Britain. Кльово, хлопці. А чому Білорусь обрали? Не знаю, ну у нас VPN. Ну, я бачу, що VPN, коли ви з Британії у Білорусь зайшли. Просто цікаво. Да. Тим більше, що ви Ми самі з розмовляєте Білорусі. білоруською мовою. Я б не подумала, що ви про VPN сидите. Да. Ну, справді. А вы, как у вас дела? Шептал, а я не слышал. Ну, я у Беларуси, насправді. Ладно, до свидания, хорошего вечера. Goodbye from... І побігли. І побігли. Ой-ой. Вітаю. Ну, мовчки сидіти не треба. Вітаю. Здравствуйте. Як ваші справи? А що ви у таким шокі сидите? Не бачили білоруську з білоруським стягом? Да я не в шоке. А, ну чудовно. Нет, все хорошо на самом деле. Звичайно, я шок визиваю. Як справи? Да нет, почему? Хорошо. Добре? Ничего, что я говорю на русском, просто мне иногда бывает некомфортно. Абсолютно. Я не чапляюсь ніколи. Як, коли вам так зручно, коли ласка.
Расскажите, як вы от коронавирусу хаваетесь? И что вы робите для того, каб никто не захворел больше? На самом деле, я передвигаюсь больше пешком. И, ну, защита это обычно мою руки постоянно. И дезинфекция постоянная тоже. Маски? Но не перебарщивать, потому что я знаю случаи, когда люди перебарщивают с дезинфекцией, и потом идет раздражение кожи. Ну так. А так, да, меньше контакта. Ну правильно. То бок гэтая сацыяльная дыстанцыя павінна быць. На самом деле, как-то это очень сильно раздуто, коронавирус. Але трэба абараняцца. То есть недавно сдавал анализы. Да, ну я недавно сдавал анализы, кстати, на него. Ну, Я просто работаю поваром, и поэтому заставили сдать. Угу. Я зразумела. Ну, все будзе добра. Але чакаем, калі эканоміка пачне. Мы зараз рухнем, а потым будзем карабкацца зноў наверх. Але беларусы, мне здаецца, не звыкаць да гэтага, таму, ну, гатуемся. Ну, в каком-то мере, да, в каком-то Не, нет. ну у нас пацягне за сабой световая эканоміка. Ау. Так, сябры, я пачала зрывацца, таму я размаўляю з людзьмі, але, на жаль, і ну, мне здаецца, мабыць, на сёння ўжо хопіць. Мяне ж ніхто там не чакае больш у рулетцы, я спадзяюся. Таму, напэўна, пойду... Poland, hello. Ты паўналетні? Полнолетний, такого нет полнолетних. Я просто з... Есть совершеннолетний, а не полнолетний. Ну, паўналетні гэта па-беларуску. А ты не вывучаў беларускую мову ніколі? Нет, не выучал. Чаму? Ты што, ў беларускай школе не вывучаўся? І настаўніка у тебе Нет. по беларускай мове не было, і по беларускай літаратуры, і по беларускай гісторыі. Я из Эстонии. Ау, Я из Эстонии, еще раз говорю, я в Беларусь приехал. окей. Я просто не пачула, прабачце. У мяне з Эстоніі ёсць цудоўная сяброўка. Яе завуць Йона. Таму можаш Йона? ёй прывет перадаць. Передаю привет. Йона, тебе привет, белорусы. А я Миша. На русском будет Миша. Просто Миша. Ну окей. Ну шчыра дзякуй. Я пабегла далей. Давай. Добрага настрою. О, я просто не выпнула рулетку. Так, ну что? Я прапаную просто ўжо хопіць, напэўна, на сёння. Я уже амаль 2 гадзіны, мне здаецца. Я пачала у 22-й. І, напэўна, уже і зараз з вами трошки поживу чатам і пайду. Я не ведаю, колькі назбірала. Зараз, Олекса, я бачу, ти в чаті, будь ласка, зайди потім. Я зараз закінчу, я зайду в Discord, тому що мені треба з тобою поспілкуватись на одну тему. Дуже-дуже приватно. Ні, я не хотіла з їм уже гутарити, я просто його не вимкнула і, ну, я насправді вже все, треба скончувати, тому що ми з вами сидимо, усе його на зараз він не побачив стріма. Ну, він викладе, він зараз обробить ролики, він в гэтым сенсі, ну, не я. Гэта я, у меня там ёсць час трохи, я такая, о, бегу ў рулетку. А Анатолий Иванович, ён такой, ён у нас разумный, рассудительный такой. Олекса. Так, сябры, дзякую. Бачу, 101 гривня. Я не ведаю, я зараз погляжу. Мне трэба зайсці на донат і паглядзець, колькі мы сабралі, а там, ну, вы разумееце, там же агульны донат з усіма, там і Сашыны, і медыкаў, і на сем'і, таму... Анатоль number one, так, згодна. Анатолій Іванович наше усё. Зараз погляжу. Яким Філіпов, щиро дякую. Айдер, Крим. Я не сказала, Крим це Україна, нагадую, хто не чув. І не сподівайтеся, що коли-небудь він буде російським. Ми цього не допустимо, не припустимо. І білоруси, і українці об'єднаються поміж собою, одоб'ють Крим і нешто інше одоб'ють за те, що яни свого часу окупували Крим. Дякую вам, що були со мною. Так, зараз погляжу. Так.
Зараз погляжу. Тут у меня агульно и агульно добра собрала сьогодні. Ну, сябры, насправді, тільки за сьогодні ми собрали 210 гривень. Бачите? Кльово. І вчора за 400 трошки більше забрали, тому ми молодці з вами. Ну, каля 600 гривень. Тут просто за вичетом є ще комісії Donat.ua. Так, перевірка системи Donat.ua. Всім привіт, хто сидить в Discord і обговорить безкоштовну підписку на місяць на відомий сайт. Потім Тарас. Дякую вам, що ви є, напевно, Україна, Харків з вами. Ми з ним спілкувались, якщо ви пам'ятаєте, тому щиро дякую, Тарас, що ви задонатили. І Білукар, мой сябр, білоруський патріот. Живе Білорусь, слава Україні, українським лікарам, да, від патріотів Білорусі. Ось такі цудовні у мене сябри. Щиро дякую. Мені вже, ну так, приємно, що ми почали ось такі кошти збирати. І зараз у мене тут нечто поплило трошки окно. Не ведаю чому. Ну, це таке, ви ж розумієте. Вже не важно. Напевно, тому що треба так зробити. Ось. Щиро дякую. Я спробувала сьогодні зайти до одного чоловіка, а насправді зустріла сьогодні велику кількість сябрів. Мені вельми приємно. Дякую, що були зі мною. І побачимося. Я придумала такий донат прикольний. Ну, потім побачите, якщо будете до мене заходити. Тому, сябри, лікарям треба допомагати, їм потрібні окуляри, їм потрібні маски, респіратори, їм потрібні перчатки і халати. Я ведаю, в Україні вельми складна ситуація, і я приватно розмовляю зі своїми тернопільськими. У Тернополі просто біда. Там хворіє зараз, коли я не помиляюся, лічби просто різні, від 19 до 21 лікаря, тобто хворіють навіть ті, хто рятує життя. Тому, коли ласка, мені вельми потрібна ваша допомога, тому що я ведаю, що ці кошти, мабуть, допоможуть спасти життя українця. Для мене це важливо. Ви ведаєте, що і Саша Безпалий, і ми своїми ось такими речами, справами за життя. Ми не ординці, ми не московіти, які тільки знищувати вміють. Ми за життя, ми за будучиню, і тому прибираємо в очі з потилиці, глядимо уперед. Тому слава Україні, живе Білорусь. Побачимося в скорому часі. Я вас люблю.